Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. 21 лютого – день рідної мови, міжнародний день нашої мови також. І сьогодні будемо говорити про українську рідну мову, яка зазвучала звідусіль. І до нашої студії ми запросили актора театру, який багато зіграв ролей. Це Максим Кузнєцов, провідний майстер сцени Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Знаємо, що якраз і мова, і ті вистави, в яких ви берете участь, вони вимагають не просто говорити, а вимагають від душі виконувати свою роль. І так, щоб глядач не зрозумів, що ви просто вчили її, а щоб ви просто так спілкувалися. Отож, з приводу рідної мови, чи вона українська є вашою рідною, як ви взагалі в житті спілкуєтеся? По-перше, дякую, що запросили. По-перше, актор, щоб актору повірили, треба, так би мовити, пропустити все цей текст, роль через себе і якби зіграти так, якби це ти в житті це робив, щоб тобі повірили. Через то, можливо, мова дуже важлива для актора. В житті я розмовляю якби українською мовою. У мене дружина говорить російською, але ж зараз, після от трагічних подій, почала також говорити українською. Uh-huh. Я з дитинства говорю суржиком, я родом із села, і я говорив суржиком. А от коли переїхав в Дніпро, тут так сталося, що всі говорять російською мовою. І мені якось стало трошки соромно, що я говорю нібито якби і не українською, і не російською, і треба було вибирати якусь мову. Ну, українська мені було ближче набагато, через те я вибрав говорити українською мовою, і зараз до цього часу спілкуюсь українською. Дуже гарна у вас мова, вона не просто звучить, а вона, знаєте, така от вишукана. Дякую. Чи вам довелося працювати над тим, щоб її ось так відшліфувати, щоб вона справді такою звучала? Я не знаю, я не працював, я просто працюю, я вчу ролі, я розмовляю в житті, я виконую пісні, до речі, різними мовами, там, арії. Ніяк не просто працюю, в мене робота така говорити. Угу. Так і вийшло. З приводу ролей, ось чи є такі ролі, коли вам доводиться не просто перевтілюватися, а відчувати, що це щось споріднене з вами? Взагалі в мене багато таких ролей, де от дуже пересікається персонаж зі мною. Я граю багато класики, «Сватання на Гончарівці», «Наталка Полтавка», «Вечори на хуторі». І там я граю таких персонажів, простих, звичайних хлопців села, які просто закохані, хочуть звичайного щастя. І от це, звичайно... З суржиком спілкуєтесь? Ні, українською. Ні, треба ж тільки українською. Але там... хлопці з села могли по-різному розмовляти? Там як автор, як напише, ми якби намагаємося... Режисер, мабуть. Да. По автору, як написано, угу. Ми стараємось працювати класичною мовою, виставами. Ці персонажі всі зі мною дуже схожі, і мені не так важко, в принципі, перевтілюватися. Це в основному. Є, звичайно, такі ролі, де треба попрацювати, і треба подумати, і перед виставою годинку налаштуватись, щоб зіграти. В основному, я ж кажу, я задіяний багато в основному в класиці, і через то мені не дуже важко. Чи доводилося такий персонаж грати таку роль, і щоб справді зовсім було на вас не схоже, і переробити себе зовсім? І ось тут тоді, чи та мова ваша українська змінювалася, чи ви могли їй надати якихось твердих ноток, можливо, чи чогось такого, не суттєвого для вас, але того, що вимагає, наприклад, режисер. Угу. У мене є ролі, де я граю, наприклад, якогось дуже старого діда. Угу. Все-таки міняється не мова, міняється голос, інтонація. Мова, в принципі, не міняється, бо все-таки в основному в нас все українською мовою. Зараз все, мабуть, українською мовою. Перевтілюєшся повністю, коли ти граєш зовсім немолодого. Я дуже хочу зіграти якихось таких типажних, характерних персонажів. Я тяжію до такого, мені хочеться спробувати себе, щоб зовсім щось інше. Але в силу того, що я молодий, я співаю. Так, гарний, молодий. Гарний, це вже як ви скажете. Маєте просто зовнішність таку, знаєте, як дівчатка. Вони принцес грали усе життя, наприклад, так. І дійти до іншої ролі, то вже, мабуть, як побачить режисер. Важко мені зараз грати щось інше, бо багато таких, де я
як то кажуть, герої. От ти маєш грати героя, бо в принципі небагато людей, які можуть його зіграти в нас в театрі. Ну от мені приходиться грати такі ролі. Ну хочеться, звичайно, зіграти щось інше, зовсім кардинально інше. Але ж героям це, мабуть, приємно бути. Це приємно. Коли ти граєш постійно, ти забуваєш уже про це, що ти от герой, тобі вже починає набридати, звичайно, коли одноманітність. Але ну, так приємно, звичайно. Герой в українському сенсі, який він взагалі? І що ви додаєте до рухів, до постави? І треба все одно ж грати так, щоб знали точно, що ви герой. Щоб от тільки вийшли, всі вже зрозуміли, от він, герой з'явився. Ну, справа в тому, що ти не повинен виходити і грати героя. Я герой, от я стою, ви всі маєте бачити, що я герой. Ти маєш грати живу людину, живими емоціями, щоб люди тобі повірили і себе якось з тобою поставили, провели паралелі. І захотіли тобі співпереживати. Ти не маєш виходити грати героя, ти просто ну, такий персонаж, ти позитивний персонаж, можна так сказати. Ну не можна сказати, що ти зовсім позитивний, у тебе також є свої якісь недоліки. Ну ти просто хочеш жити правильно, от як тобі подобається, хочеш кохати, хочеш щасливого життя. От і все. Так, можуть взагалі бути негативні персонажі, які врешті-решт переходять на інший бік, і вони своїми якостями також сподобаються публіці. Так, так звичайно, це дуже цікаво спостерігати, коли є ріст персонажа, коли він міняється протягом вистави, який він виходить на початку, який він виходить в кінці. От за цим цікаво спостерігати. Як то кажуть, театр – це про процес, от процес перевтілення. Чи вам доводилося грати ролі з колегами, які, можливо, ще не зовсім перейшли на українську. І зараз ми ж розуміємо, що той етап такий проміжний немає 100%, тим більше в місті Дніпро. Справді, ми тут не всі говорили українською, та й зараз також ще, мабуть, не перейшли всі. Ну, в принципі, це чути інколи по ну, якісь словечки проскакують, от такі російськомовні, наголоси, можливо, якісь. Ну просто цим людям приходиться трошки більше працювати. Колеги це помічають, їм говорять отут таке слово, і люди більше працюють над цим просто. Дуже часто, коли тільки українське з'явилося, там кінематографи ми бачили, і особливо це стосувалося. Ну, театральні постановки раніше були українською, так, але в кіно це, мабуть, більше відчувалося. Угу. Коли дивишся і розумієш цього героя, але відчуваєш, що він в житті говорить російською мовою. Так, так. І ось тут така велика прірва стає між глядачем і між тим персонажем, тому що йому хочеться довіряти на 100%. А так, от якраз у цей момент він віддаляє. Ну, це знову ж таки просто треба працювати і все. Треба працювати, можливо, коли ти готуєшся до ролі, можливо, і в побуті треба говорити українською мовою. Треба дивитись, дуже допомагає читати українською. От, можливо, через те, що я читаю книжки, навіть там я російську літературу читав українською мовою. У мене багато вистав українською, щоб як удосконалювати, я читав книжки українською всі. Це також допомагає. Угу. Зараз це також допомагає, що виходять українські фільми в українському дубляжі. От ми всі дуже звикли до от, російського дубляжу, і коли тільки почав український вводитись на телебаченні, дуже було важко, якби як кажуть, типу, мені ріже слух, для чого ми вже звикли до цього. Просто треба було це раніше, по-перше, вводити. А зараз для мене український дубляж навіть кращий за російський. А мені теж якраз хотіла вам сказати, що коли мультфільми почали дублюватися українською мовою, то ми таких зірок побачили і почули. Так. І це справді вже улюблені наші актори дубляжу. Вони вже мають свій шарм і вони можуть додавати якісь цікаві такі українські словечка, яких раніше ніде не зустрічалося, і можливо навряд чи вони були би в перекладі. Так, але так. Ось якраз. Отой шарм, він і добре лягає. Тобто ти слухаєш і розумієш, що є ще й гумор український такий дуже гострий. Який і розуміємо взагалі тільки ми, в принципі. Так, так, так. Тобто це так під наш менталітет. Угу. Чи у вас в театрі є щось подібне? Чи ви додаєте, осучаснюєте ті вистави? От ви казали по класиці, тільки по класиці так працюєте. Чи є щось сучасне, що теж виходить українською мовою і що мало би розширити глядацьке коло? Ну, от якраз недавно в нас вийшла вистава «Край». От вона дуже сучасна, про події, які відбуваються в нас уже давно, і от про які люди, можливо, деякі забувають. Дуже сучасна, дуже важка вистава, але
вистава, яку повинні дивитись люди, які, в принципі, повинні, небагато на цю виставу, на жаль, ходили глядачів. Ну, я розумію, чого вистава важка для сприйняття, але мені дуже сподобалось, дуже класний досвід працювати в такій виставі. А ви там кого грали? Ну, там якби багато персонажів, багато грають акторів, але грають одних і тих самих людей, пару грають. Так. Пару і декілька їхніх друзів. От, і ти граєш то друга, то персонажа, і отак міняється. Ну, там вистава така непроста, що просто пояснити, я не буду розказувати. З тебе прийти просто і подивитись, вона ще в нас буде йти. Ну, вистава важка, але крута. А ви постійно задіяні в різних спектаклях і в репетиціях, і ледь встигли до нас прийти сьогодні. Тобто такий графік маєте щільний, потужний. Чи зараз до чогось готуєтесь і які саме ролі будете виконувати? Ну от зараз, ну, у нас ввечері вистава буде, ну я там просто якби в масовці виходжу 100 тисяч. А от зараз ми готуємо виставу «Сільва» по Кальману. Я там буду грати головного персонажа, головного героя Едвіна. От зараз якраз вчора була друга тільки репетиція, і ми зараз готуємось. Тож... Скільки треба часу, щоб підготувати вже точно? І чи ви на 100% готовий? Ні, завжди? Ні. Це залежить від вистави, від який персонаж. І, ну, в принципі, буває так, що треба дуже швидко вестись. Буває, актор захворів або ще щось, і тобі треба швидко водитись. Взагалі-то, якби, є дата, нам ставлять, от коли вистава буде. І от ми... розрахуємо час до прем'єри, так би мовити, нашої прем'єри, і репетируємо. Чи бували якісь випадки, коли щось забули? Чи щось там сталося не по сценарію? На сцені текст забув. То, звичайно, часто таке буває. Що, як ви виходите з такої ситуації? Та я не знаю. Головне – розуміти контекст, де ти зараз знаходишся. От, що, ти можеш говорити іншими словами, але щоб актор... Твій партнер тебе зрозумів. Ну, часто партнери допомагають просто там на сцені. Підхоплюють. Підхоплюють, говорять, твій текст за тебе, ти щось хотів мені сказати, от може це ти хотів сказати, за куліс помічник режисера може крикнути. Ну, взагалі це прикольно, коли ти забуваєш, або коли щось іде не по плану, ти ще більше розкриваєшся і ще більше стаєш органічним на сцені. Це дуже круто. Або коли ти десь, ну, от щось... забув текст, запнувся, десь там щось не пішло, і ти, люди в залі також це відчувають, от стоїть не просто там актор, який учиться багато на це, а просто жива людина, яка також помиляється, і вони ще сприймають. Ще, це ближче, так, да, вас зближає. Ще більше зближає з глядачами. Класно. Зараз багато театрів використовують такий прийом спілкування з глядачами. Угу. Чи вам він прийнятний, чи могли би ви користуватися ним? Прийнятний. Я взагалі люблю імпровізації, все, що з цим зв'язане. Мені здається, це дуже круто. І взагалі от є різні жанри, там стендап, коли виходять. От мені таке близько, в принципі. І я це все люблю. І в нас є, і в виставах є щось таке, де ми спілкуємось, де якби ламається четверта стіна, і ми питаємо глядачів. Ну, це в основному казки, де ми питаємо діток, дітка, допоможіть нам щось зробити. Ну, в виставах також таке буває. От у нас є вечір на хуторі поблизу Диканьки, там є такі сучасні вкраплення, можна сказати. Там, якби, там ми можемо сказати, квитки на літак, давай зараз будемо летіти, а не чорт на спині вези. От щось таке. І, да, і там може там чорт спілкується з людьми. І це прикольно. Люди це от, подобається, і вони також відчувають близькість цю з акторами. Ну так, сучасні такі прийоми, вони і також і в музичних, вибачте, супроводах, і в оформленні сцени, і в усьому в костюмах, але все одно дотримуєтесь класики. От чи є щось, що не подобається вам в тому, як зараз, і що можна було би покращити і вдосконалити? Ви маєте на увазі костюми? Ну, сам образ акторів, бачення самого театрального дійства, можливо, звуковий супровід, і музичний, і те, що от зараз є. Ну, змінитися взагалі завжди круто. Головне – правильно міняти. Осучаснювати вистави потрібно. Потрібно, звичайно, залишати і класичні вистави, щоб люди приходили і дивилися, от як було. І звичайно, міняти також щось треба потрібно. Просто треба це робити в рамках. Щоб це не перетворювалося якусь просто попсу, щось це дуже просте, щоб люди думали. Треба, щоб люди думали також, додумували, що хоче сказати цей персонаж. Ну, театр повинен виховувати також от і дітей.
і дорослих також, які говорять російською, і деяких слів, можливо, навіть українських не розуміють. Ну, от приходячи в театр, вони от щось для себе нове дізнаються. Ну, хочеться наостанок почути від вас такі якісь, може, побажання, звернення до людей, які прийдуть до театру, подивляться, от що їм треба з собою мати, який настрій, чи готуватися, чи, можливо, дивитися інші вистави і потім приходити, чи взагалі просто приходити і насолоджуватись? По-перше, просто приходити. Готуватись, не готуватись, поганий настрій, ми вам піднімемо настрій, приходьте. Готуватись, ну, це все як кожному своє. Головне, приходьте і дивіться, я людина, яка не з дитинства в театр. В театр я не ходив з дитинства, я в селі живу, там театру якби не було. І я в театр прийшов уже в зрілому віці. Працювати вже прийшов. І от це дуже круто. Ти навіть не уявляєш, як це. Коли ти дивишся, наприклад, там в телефоні, по телевізорі, що там грають якусь виставу, тебе це не чіпляє. А коли ти приходиш і жива енергетика, це взагалі це щось нове, це дуже круто. І люди, які приходять перший раз, вони дуже в великому захваті. Через то я тільки всіх запрошую. Ходіть в театр. Максим, я вам дуже дякую. Ви насправді не просто майстер сцени, ви ще й людина, яка енергетично передає всі свої переживання, почуття. І от я бажаю вам зіграти усі ті ролі, які ви колись хотіли, про які мріяли, і щоб справді ваш ріст постійно-постійно був, і щоб ви його відчували. Так, звичайно. Дякую. І щоб глядач так само відгукувався на усі ті пропозиції, які йдуть від акторів. І зараз так багато молодих, чудових акторів в нашому театрі. Мені теж хочеться запросити усіх. Ходіть в театр і насолоджуйтесь, звичайно, тим, що там відбувається. Зустрінемося за декілька хвилин.